Так, це знову я. Трошки назбирали вже. Така красота. Два купці. Ох, клас. Просто клас. Народу чоловік 20. Залізли, як на базар. За кожним корчем хтось щось говорить, розказує. Ну нічого, ми своє назбирали. Погнали далі. Відерку чим раз прибільшується. Народу чим раз більше. Доводиться такі лови збирувати. І тут пройшло чоловік 10. Погнали далі. Красота. Погодка супер. Просто супер. Продовжуємо лазити по корчиках. Чим далі, тим сложніше. Більше народу. Нічого не видко. Оде. Обгризок, так би мовити. А це байка. А тут. А тут не обгризок. Тут така красота. Тоже хтось вже їх попробував їсти. Тоже два купі. І треба шукати, лазити такими хащами. Нічого, процес іде. Ранок. Лише не послухати, як це все ще вече. Красота. Більше як піввідерка у нас є. Ми вирішили перелізти з поля в ліс. Подивитись, що там є. Якщо щось буде цікаве, обов'язково включу.